Пане Андрію, ви вірите взагалі по завершенню війни у очну зустріч президента Зеленського і Путіна і підписання Путіним власною рукою акту капітуляції? Ну, я думаю, що зустрічі, при якій буде підписання акту капітуляції, не буде в принципі. Ну, просто в силу того, знаєте, Гітлер ж теж не особливо підписував акт капітуляції. Ну, він свій вибір зробив трошки іншого характеру. Ну і, власне кажучи, якщо брати приклади диктаторів інших країн, вони теж не капітульовували, вони просто летально закінчували з різною жорстокістю, яка до них застосовувалася, але свій життєвий шлях. Тому тут питання не стільки в тому, чи буде ця зустріч про підписання капітуляційного акту, а скоріше, чи буде ця зустріч в принципі, ну, в ході якої будуть завізовані документи. Ну, скажімо так, загального характеру для країн. Я не думаю, що це буде двостороння домовленість. Я, скоріше, схильний думати, що якщо фіналом війни буде підписання певної угоди, яка формалізує правила безпеки у відносинах між Європою і Росією, і в тому числі між Україною і Росією, то це буде багатосторонній документ. І майданчик, на якому він буде підписуватись, він теж буде багатостороннім. Тобто, ну, занадто багато учасників уже в війні, ну, серед країн, які підтримують Україну, які мають в тому числі своє бачення майбутнього Росії, і які понесли втрати різного характеру, і які виступатимуть гарантами цієї угоди для того, щоб це було виключно двохсторонній договір. Тому, ну, знаєте, в залежності від того, який стан здоров'я в президента Росії. І коли відбудеться, відповідно, цей торжественний день підписання угоди про мир, порядок і безпеку в Європі, ну, може бути ж інший президент, а може бути делеговані повноваження. Ну, тому, якщо б це відбувалося там завтра-післязавтра, то ми б, вірогідно, з вами говорили про те, що да, це буде Путін. Але цілком вірогідно, що це може бути і не Путін.